Бажаю здоров'я. Окупаційні війська продовжують тероризувати Херсонщину. Сьогодні через обстріли поранено жінку з Волотенського та чоловіка у Білозерці. Та попри весь терор окупантів, ми продовжуємо ліквідовувати наслідки підтоплення і повертати звичайне життя на Херсонщину. Сьогодні над цим працювало близько 1600 фахівців та 270 одиниць техніки. У Херсоні енергетики продовжують обстеження та прибирання, полагодження раніше затоплених трансформаторних підстанцій. Упродовж доби у районі Корабельної площі проведено випробування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Позитивні результати дали ще 14 багатоповерхівок. Завтра вже розпочинають працювати комісії по встановленню стану аварійності підтоплених багатоповерхівок. Це означає, що скоро в оселях з'явиться газ. Херсонводоканал разом з полтавськими колегами займається прокачуванням свердловин та їх дезінфікацією, а також відкачуванням води та прибиранням приміщень. Нагадую, що в Корабельному мікрорайоні Херсона поки що з кранів тече технічна вода, яку не можна вживати. Тільки у Херсоні працювало 244 працівники, 53 одиниці техніки. Сьогодні вони відкачали воду з 12 будинків та вивезли 52 тонни сміття. Також хочу анонсувати довгоочікувану новину. З 27 червня буде дозволено в'їзд до нафтогавані. Вибухотехніки завершили перевірку цієї території. У Калинівській громаді воду відкачали з двох будинків, сім осель розміновано, а також спеціалісти вже склали 14 актів про пошкоджене майно. Фахівці аналізують можливості включення додаткових джерел водопостачання. У Бориславі місця для буріння 10 нових свердловин, 2 у Новобориславі та 1 у Зміївці. Роботи в цьому напрямку і далі тривають. Слідкуємо за епідеміологічною ситуацією. На сьогодні спалахів інфекційних хвороб не зафіксовано. Медзаклади готові до будь-яких сценаріїв. Вони мають достатні запаси медикаментів. Працюємо далі. Слава Україні!